8.03 у нас на годиннику. Ми з задоволенням кажемо вам ще раз доброго ранку. І ми повернулися не самі. Так, у нас в гостях натхненні молоді люди. Якраз говоримо з Яною про те, що думали, що вже молодь такими благородними і прекрасними справами не займається. Що ж, сьогодні говоримо про прекрасний захід. Яна представляє. Так, проговоримо про арт-вікенд. У нас організатори в гостях Вишелені Адріана та Прижовацький Павло. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, розказуйте, що ж це за захід. Ну, арт дає нам, чесно кажучи, вже зрозуміти, що щось пов'язане з мистецтвом. І от що це взагалі за захід? Чому ви вирішили Мукачево, знаєте, піднімати, якось наповнювати культурними заходами? Ну, арт-вікенд, це вже другий арт-вікенд. В этот раз мы немного расширили формат, и в принципе сейчас можно говорить, что это такой небольшой независимый культурный фестиваль на один день. Да? У нас в программе будут мастер-классы, лекции, фотовыставки, выставки художественных работ, детская программа, благотворительная ярмарка хендмейда, поэтическая программа, музыкальная программа и кинопоказ. І все. Я точно щось ще забув, але... Дуже нафарширований такий у вас фест. Розкажіть, як це все будете поєднувати? Я думаю, що творчество особо сильно так, ну, притягувати друг другу не треба, воно об'єднує само людей, і люди об'єднуються вокруг творчества. Тобто, я думаю, що з цим проблем не виникне. Угу. Вот. Но, как бы, просто в Мукачеве очень мало вот разных творческих таких движений, и мы когда это готовили, у нас было так: о, у нас этого нету, а классно бы, а есть ли кто-то, кто занимается подобным, да? И чем дальше вот мы над этим работаем, тем больше людей для себя открываем, и тем больше люди открываются для искусства, это классно. Взагалі, звідки виникла така ідея? Тобто от ви просто сиділи, думали про те, що нам не вистачає чогось такого, і вирішили організувати? В принципі, так і було. Я думаю, ну, якби, ми бачили вже квартирники різні по різним кафе і все це, але хотілося чогось так на природі, от, щоб і літо дуже класна пора, і взагалі. Ну, угу. Да. І взагалі сама ідея дуже, ну, как бы, случайно возникла. Ми, можна сказати, ми как бы жили собі спокойно, никого не трогали. А потом вы решили. Да, потом мы познакомились с одним человеком, хорошим, Диана Микеш. И она пришла, ну, ее сконтактировали с нами, потому что, ну, знают, что мы тоже как бы болеем творчеством немного. И ее сконтактировали, у нее появилась идея сделать музыкальный парк. Ну, то есть поставить в парке музыкальные инструменты, чтобы парк звучал какой-то из мукачевских. И мы, ну, обсудили это, решили подать проект на бюджет громадских инициатив. Угу. Подавали сейчас на этот конкурс, к сожалению, не прошли. Угу. По реконструкции как раз-таки парка Кузьменко, чтобы там поставить стационарную сцену. Єдине, що хочеться додати, захід проходитиме саме там, тому ми говоримо, да, про парк. Да. Вот. Хотели там его облагородить, обустроить, ну, не набрали достаточное количество голосов. И когда мы готовились к, ну, голосованию, у нас появилась идея, честно говоря, там просто снять короткое видео про то, как в этом парке может быть прикольно, и собрать пару-тройку творческих людей, щоб вони поіграли на гітарах. І но... айзато, знаєте, так, айзато ми вам покажемо, так? Да. Ну це, чесно кажучи, дуже правильно. Це ще перед голосуванням. Тобто ми, ну, как бы просто хотіли показати, що може бути. І в итоге нас немножко понесло, що, как бы, ну, а давайте там пригласим музыкантов, пригласили там определенное количество, оп, их уже и много получается. Да. Давайте как-то украсим парк, оп, украсили, а это уже и мероприятие. Ну, и вот так вот. Ви сказали про те, що це вже другий арт-вікенд. Чи є якісь відмінності і новинки від порівнянні з першим? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну так, є. Цей другий арт-вікенд, він проходитиме весь день. А минулий, якби, він був тільки вечірня така програма для дорослих, ну, для музикантів і поетів. А зараз ми включили і дитячу програму, тобто вже батьки з дітьми можуть приходити, там будуть аніматори, які будуть з ними працювати.
І також ну, і ранкова програма буде в нас, йога і різні такі цікавинки. Тобто, я думаю, якщо у Мукачеві ще хтось не знає, що це таке, маєте змогу познайомитися. І от ще хотіла відразу запитати, наскільки ми зрозуміли, це все робиться безкоштовно? Тобто, фінансування немає, це ви все своїми власними силами? Ну, як своїми. Є підтримка. Ну, на самом деле, мы когда собирали людей, ну, вот с чего второй арт-викенд начался, я написал пост в Фейсбуке, давайте соберемся, кто заинтересован в организации, давайте соберемся, подумаем, что бы можно было сделать. И собралось достаточно много людей, и начали вот из разных мест подтягиваться. Кто-то чем-то хочет помочь, кто-то еще чем-то, и вот, грубо говоря, на этом і основується весь арт-вікенд. Дуже класно, дуже цікаво. Розкажіть трошки детальніше по програмах. От ви казали, що у вас будуть буде фотовиставки, майстер-класи, лекції, хендмейд, музиканти, поети. Як залучаєте людей? І, власне, трошки окремо по кожній із сфер, які будуть представлені. Ну, некоторі, хто участвує в цей раз, участвували вже ну, в прошлий раз, будуть немного з другою програмою. Ну, как бы. А на самом деле приобщать людей, ну, это оказалось не так сложно, потому что люди уже знают, что это. По крайней мере, ну, многие слышали про прошлый. И многие, кто не смог прийти, они как бы, ну, пробуют сейчас, да. Плюс у нас были бланки для Google формы для заполнения. Ну, заявок на участие в Инстаграме. То есть люди ну, заполняли, некоторые пришли так, некоторые по знакомствам, так как мы тоже когда-то участвовали и в квартирниках, и у нас какие-то знакомства есть, и иногда некоторые люди просто, я не знаю, откуда узнают, звонят, говорят, мы хотим поучаствовать, можно? Ну, можно. Ох, интернет – велика сила, мені здається, і пішла інформація. Трошечки нам, будь ласка, розкажіть про фотовиставку. І розкажіть, будь ласка, про те, що все ж таки це не лише якийсь відпочинок, тут є переплетення із благодійною метою, можливо, от на цьому питанні зупиніться. Да. Фотовиставка. Фотовиставка. Ну, фотовиставка. Можливо, є якась тема? Теми нету. Чи довільно? Да, кожен фотограф може... У нас навіть нету определеного формату фотографій. Некоторі фотографії великі, некоторі фотографії маленькі. Тобто, хто як бачить, хто як хоче себе преподнести, тот в такому форматі і преподносить. Тому що, ну, кожен же хоче передати якусь свою ідею. А я вважаю, що наша задача просто ці ідеї продемонструвати, дати площадку, на яких люди можуть демонструвати. Вот. Поэтому, ну и фотовыставка тоже будет пошире немного, чем в прошлый раз. У нас больше фотографов, я думаю, что будет интересно. Благотворительность в рамках фестиваля будет проходить благотворительная ярмарка хендмейда и еще несколько благотворительных мероприятий прямо на самом фестивале. И будут собираться деньги на лечение Сергея Дудкеева. Он требует лечения в Германии. Ну, то есть я думаю, что творчество, оно должно тоже какие-то такие идеи нести, чтобы не просто показывать себя, не просто реализовывать и расти как личность, и как творческая личность, а еще и помогать другим людям. Дуже благородно. Андріаночко, розкажіть нам, можливо, про майстер-класи, про лекції, про що ітиметься, що ми можемо, прийдучи на ваш фестиваль, дізнатися нового для себе? Майстер-класи взагалі... Тобто вони будуть тобто рукоділля, да? Людина займається рукоділлям, там вироби з бумаги, наприклад, там різні квіти хтось робить, хтось робить ловці снів, знаєте ці, хтось із дерева там щось вирізає, хтось навіть є людина, яка бере горіхи, не звичайні, а якоїсь породи, і робить з них кольця. І також. І ну, теж різьба по дереву, що там ще було з майстер-класом. А стосовно от лекції, хто буде лекторами і про що будуть говорити? Лектор один буде Денис Молодцов, який проїздив 30 країн автостопом. Нещодавно повернувся, ми його зразу до себе. Мукачевець.
Так. Він буде розповідати про свої пригоди і як взагалі можливо їздити так автостопом. Да, интересно. Он в лекциях будут рассказывать про відновлювання джерел енергії. Это, ну, екологія, екологічна тема і відновлювання джерел це дуже, скажем, актуально, нужно, зараз, актуально і теж, коли молодь слухає, слава Богу, говорят: "Вау, круто". То есть, да, это надо. Хорошо, что молодежь на это нацелена. Потом будет довольно-таки новый формат лекций, который называется баркемпы. Это, можно сказать, как открытый микрофон для лекторов. То есть человек может сказать: вот я хочу рассказать про какую-то тему. Он собирает вокруг себя круг заинтересованных людей, и так на территории фестиваля будет параллельно идти 5-6 лекций на абсолютно разные темы, и кому интересно, тот может подойти. И знать еще свое. Да, и найти, и более того, если человек не имеет большого там ораторского опыта, он все равно может попробовать. То есть это настолько там просто і это. То есть, я переконана, що в Мукачеві багато людей відгукнеться прийти, поговорити і щоб тебе ще й слухати. Головне, щоб потім ми закінчили вовремя. А от стосовно музики. Музика це та річ, яка поєднує, напевно, всіх. От що буде за музика? Які будуть музиканти? Можливо, в якому напрямку будете рухатися? Музиканти. З музикантами, да, теж інтересно. Второй раз уже нас посетит Сергей Палок. Наш видовый. Знакомый. Большое ему спасибо. Он очень всегда качественно преподносит свою программу. Будем играть мы. У нас сразу два музыкальных проекта мы будем представлять. Потом будет один парень из Америки. Он живет в Мукачеве уже около 1.5 года, по-моему, Райлом Уотбери. Вот. То есть интересно будет его послушать. Должны были быть ребята с Ужгорода, но у них немного не сложилось. Ну, то есть так вот. В каких напрямках? Розкажіть про музику, що можна буде почути? По-моему, все. Ну, в основном ориентируемся на акустический формат, потому что как-никак это парк, и прям что-то тяжелое там не очень. Хотя в прошлый раз мы там дискотеку делали. То есть, вот. И для всех желающих будет открытый микрофон. То есть, если человек хочет там показать себя, но... Я знаю. Так, я знаю, я відразу, коли я почула показати себе, я подумала. Але це ще не все. Кінопоказ – це ще частина, яка дуже багатьох зацікавить, тим більше, що ви її плануєте вже після основної такої частини. Таке кіноавтіпаті, я б це назвала. Що це буде? Да, это такой будет семейный просмотр фильмов, наверное, семейный, с друзьями. Будем... Ну, у нас проходило голосование в Инстаграме. Ну, какой фильм люди хотят посмотреть, и ребята выбрали 1+1. Очень классный выбор. Я даже не подумал про него. Я ще не видела. Ще не видела? Ну, матимете нагоду, фактично. Тому... Виходить так, що хто хоче подивитися, хто не бачив, або освіжити десь свої спогади, обов'язково приходьте у парк Кузьменка. До речі, я знаю, що не в останню чергу ви орієнтувалися якраз на цю частину серпня, конкретно десь на 17 число. Сьогодні Андрій Кузьменко відзначав свій день народження, так? І я знаю, що ви також десь орієнтувалися на цю дату. Ну, як сказати, орієнтувалися? У нас взагалі мероприятие як случайне, можна сказати, воно постійно случається. Все, що там не відбувається, у нас оно как-то случайно рождается. И про то, что Кузьме сегодня исполнилось бы 50 лет, и, ну, мы узнали, наверное, неделю назад. То есть у нас все уже запланировано было, у нас уже была афиша, и мы только вот так вот узнали, что... Дуже класний збіг. Да, что мы очень хорошо попали, и классно. То есть я думаю, что мы будем... Ну, разные музыканты готовят его песни. Будем вспоминать, ну, потому что как-никак парк имени Кузьменко, а
Ну, я думаю, все, кто живет в Мукачеве, знают, что там музыкального нету вообще ничего. Треба це терміново виправляти. Супер, дуже ви класні. І наші гості це будуть робити, до речі, виправляти ситуацію. Ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. От на такій ноті ми будемо завершувати. Вешелені Адріана та Прижгоцький Павло, організатори арт-вікенду. Ми вам дуже вдячні. І ще один момент, нагадайте нам, що деколи буде відбуватися, аби точно наші глядачі запам'ятали і точно прийшли. Завтра, 18 августа, в парку імені Кузьменка, якщо конкретніше говорити, то кінець парку ближе к Авангарду. Напроти Мілки. Да, напроти Мілки, большой бетонний круг, но я думаю, нас знайти буде легко. З 10 утра і поки люди не устануть. Це саме те, що треба. Ну що ж, приходьте, заряджайтеся позитивом. Дуже багато цікавостей вам завтра запропонують. Ну а ми ще раз пропонуємо згадати Андрія Кузьменка.